ім'я Марія Мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а весною спасеться, осу запаситься, пастріє пляжуть, плоді Бога бачуть, тут же. Ісус народився, маленька дитина. Хоче вам слово Боже сказати. Благословення принести до хати. Може, в цій хаті когось бракує. Може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом радіє земля. Христос все рождає. Славімо Христа.